прямому ефірі новини у студії Андріана Курта та Лариси Цибуленко. Вітаємо. З командиром 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Євгенієм Коростальовим попрощаються завтра в Сумах. Про це сказала речниця міської ради Ольга Симониста. Відспівають чоловіка у Свято-Воскресенському храмі Православної церкви о 10-й ранку. Сьогодні у Мукачеві, де дислокується 128-ма бригада, оголосили день жалоби, каже речник міськради Владислав Микита. Нагадую, боєць помер о 4-й ранку в Харківському військово-медичному центрі Північного регіону. 12 листопада він отримав важкі мінно-вибухові травми під час обходу позицій. Полковник Євген Коростальов поступив до нас 12 числа. Який отримав важке вибухове поранення з пошкодженням нижніх кінцівок. До його обстеження та лікування були залучені всі провідні спеціалісти міста Харкова, також прибули спеціалісти з міста Києва. Але, на жаль, всі протишокові заходи, які йому проводились, привели до прогресування функціональних розладів. Та сьогодні, близько 4-ї ранку, полковник Євген Коростальов помер. Внаслідок важкого вибуху було пошкодження, масивне пошкодження легень, яке призвело до летального сходу. Сім нових автобусів почнуть курсувати на маршруті номер 24 в Ужгороді з наступного вівторка. Про це повідомив міський голова Богдан Андрієв. Їздитимуть вони із БАМу до мікрорайону Дравці з 7-ї ранку до 22-ї години. Докладніше далі. Новий автобус Ужгородського комунального підприємства рушає у тестовий рейс. За кермом – водій з 10-річним стажем. Я буду намагатися робити так, щоб пасажири комфортно себе почували в нашому місті. Початкова зупинка маршруту номер 24 – БАМ, поблизу університету. Дорогою автобус зупинятиметься біля міської лікарні, далі їхатиме вулицею Собернецькою та Загорською до гіпермаркету «Нова лінія». Звідти у новий район, далі до П'яного ринку, вокзалів, мікрорайону Радванка та вулицею Гагаріна до кінцевої зупинки у Дравцях. Загальна довжина маршруту – 17 кілометрів, який автобус орієнтовно проїжджатиме за годину. У будні маршрутка їздитиме з інтервалом 16 хвилин, у вихідні – кожні 22 хвилини. Це дуже хороші, комфортабельні такі автобуси, м'ягенькі, чистенькі, все об'являють так, якби поїхали бути за границю. Це добре, що запускають такий маршрут. Ну, тому що, по-перше, там більше місця, комфортніше, зручно, все влаштовує. Вартість одного такого автобуса «Електрон» – 5 мільйонів 200 тисяч гривень, розповідає директор комунального підприємства «Ужгородський муніципальний транспорт» Віталій Готра. Це нова серія «Електрона» 18501, так, випуску 2019 року. Відповідно, є багато як технічних змін, так і візуальних. В першу чергу це сидіння, поручки на поручнях, електроніка поміняна, збільшена кількість камер в автобусі. І готується навіть зараз можливість трансляції в онлайн-режимі повністю з кожного автобуса будуть передаватися дані. Якщо це ми запустимо, це, в принципі, одна з самих новіших буде зараз обновок. За словами міського голови Богдана Андрієва, щоб комунальний транспорт міг повноцінно перевозити пасажирів на усіх маршрутах Ужгорода, потрібно закупити ще 40 нових автобусів. Андрій Андрусяк, Андрій Гісим. Новини на Суспільному. ДТП сталося в селі Під Виноградів сьогодні близько 2-ї ночі. Про це повідомила речниця Нацполіції на Закарпатті Наталія Машіко. За її словами, у машині були двоє чоловіків, жителі Хуста, їм 27 і 29 років. Внаслідок аварії обоє загинули, каже Наталія Машіко. З'ясовано, що водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з бетонною огорожею. Від отриманих травм водій автомобіля помер на місці пригоди. Пасажир іномарки був доставлений до медустанови, однак травми, які він отримав у дорожньо-транспортній пригоді, виявилися несумісні з життям. Чоловік помер у лікарні. За даним фактом, у поліції відкрито кримінальне провадження. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Майже 4 мільйони бланків для лікарняних закупило Мінохорони здоров'я. Про це повідомила очільниця відомства Зоряна Скалецька. Листи тимчасової непрацездатності придбали на відкритих торгах через систему закупівель «Прозоро». До кінця року їх мають доставити до регіонів. Нагадую, через відсутність бланків на Закарпатті не видавали лікарняні. Замість них була довідка, яку на роботі не оплачували. За словами начальниці управління лікувально-профілактичної роботи Закарпатського департаменту охорони здоров'я Ольги Чемет, коли область одержить бланки, пацієнтам телефонуватимуть і замінюватимуть довідки на лікарняні листи. Склад із незаконним зберіганням автозапчастин викрили правоохоронці в Ужгороді. Про це сьогодні сказала речниця прокуратури на Закарпатті Марина Базега. У приміщеннях були запчастини, увезені до України без сплати мита. Товари попередньо подрібнювали на такі, що не підлягають декларуванню, та провозили для особистих потреб громадян. Потім їх реалізували по всій території України через інтернет-магазин без відображення підприємства. Під час обшуків вилучили 248 двигунів, понад 300 бамперів та майже 500 коробок передач до різних автомобілів. Наразі триває слідство, збитки встановлюють. Майже 80% пайовиків Баранинської громади мають державне право власності на землі сільської ради. Про це нам повідомив керівник відділу земельних відносин Ігор Борчан. Нагадую, 13 листопада законопроєкт щодо запровадження ринку землі в Україні в першому читанні підтримали 240 народних депутатів. Із них четверо закарпатських мажоритарників – це Валерій Лунченко, Михайло Лаба, Василь Петьовка та Роберт Горвет. Владислав Поляк утримався, Віктор Балога проголосував проти. Що буде з землями Баранинської громади, якщо закон ухвалять у другому читанні, дізнавалася Ірина Олах. Ми приїхали до Баранинської ОТГ, аби дізнатися, що станеться з її сільськогосподарськими землями у разі ухвалення цього законопроекту у другому читанні. Віктор Карабін з села Довге Поле займається фермерським господарством 16 років. Чоловік обробляє 200 гектарів землі, з яких 197 орендує, а 3 гектари – це сімейні паї. На полях працює родина та 4 наймані працівники. Вирощують зернові, картоплю, кукурудзу, сою та гречку. З людьми ми розраховуємося самою продукцією. Розмір складає від 500 до 800 кілограм із одного гектара. Чи зможу я купити на сьогоднішній день всі 200 гектарів? Ні, не зможу. Інвестор прийде, мені гроші принесе. Мені не потрібні гроші, мені дайте техніку, мені дайте витратні матеріали, дайте мені насіння, і за роботу ми то зробили, і все. Загалом територія Баранинської сільської ради – понад 12 тисяч гектарів. 6,5 – це землі сільськогосподарського призначення, з яких 2 тисячі гектарів – паї. Майже 80% пайовиків оформили державне право власності на ці землі, каже керівник відділу земельних відносин Ігор Барчан. Станом на сьогоднішній день розпорядження землями – це виключно можливість людини здати в оренду. Так і розумію, можливо, для людини це буде і краще. Вона може здати, може продати, а от питання, як воно вплине на фермерів. Більшість фермерів трошки незадоволені цим питанням, бо я думаю, вони розуміють, що це може вплинути на вартість земельної ділянки, на оренду, яку вони платять там щороку людям. І багато говорять, що навряд чи вони будуть конкурентно спроможними компаніями, які прийдуть, скажімо, в Баранинську сільську раду. Ігор Барчан розповідає, досі жоден інвестор не звертався до Баранинської сільської ради з пропозицією орендувати землі. Ірина Олах, Вадим Сурмай, новини на Суспільному. Цим завершуємо. Дякуємо, що були з нами. Наступний випуск о 19:00.